Напередодні Всесвітнього дня біженців ми запросили до студії народного депутата України Валерія Пацкана, щоб дізнатись про ініціативи парламенту у захисті прав тих українців, що вимушені залишати свої домівки. Вітаю вас, пане Валерій. Доброго дня. У деяких країнах світу 20 червня відзначається День біженців. У якому контексті, на вашу думку, Україна сприймає це питання і який статус на сьогодні мають ті люди, які вимушені залишати свої домівки і виїжджати, зокрема, із східних областей? Ну, Україна теж буде відмічати цей День біженця. Будуть проведені заходи 20 числа, зокрема, в Одесі. Це управління Верховного комісару Організації Об'єднаних Націй у справах біженців. Там будуть безпосередньо заходи, пов'язані з тими особами, які отримали статус біженця в Україні. А хочу нагадати, що це особи-іноземці, які переслідуються за мовною, релігійною, політичною ознакою або за іншими ознаками. Знаєте, ще не так давно ніхто не думав, що в Україні буде такий вислів поєднуватись чи порівнюватись з громадянами України. Але я б хотів, щоб ми зараз зрозуміли, що наші громадяни на території нашої України, вони є тимчасові переселенці з тих чи інших територій. Вони не є біженцями. Зокрема, що визначається цим терміном «вимушені переселенці»? Законодавчо він вже закріплений? Ну, ми буквально декілька місяців назад прийняли закон, що стосувався окупованих територій, зокрема Криму. Дуже багато громадян покинули територію Автономної Республіки Крим. І безпосередньо ми тоді врегулювали всі законодавчі норми для того, щоб надати соціальний статус цим громадянам, для того, щоб полегшити їхнє життя тих, хто має бажання переселитися з Автономної Республіки Крим на материкову частину України, до різних областей. На той момент урядом було підготовлено близько 40 тисяч спеціальних місць, де могли переселитися чи поселитися ті громадяни, які переїхали з Автономної Республіки Крим. На сьогоднішній момент ми маємо нову проблему, ми маємо Луганськ, Донецьк, ці дві області, де зараз масово люди покидають свої домівки, де переселяються в центральну частину України, де переселяються до західної частини України, зокрема там, на Львівщину, Івано-Франківщину, Закарпаття, інші області, для того, щоб хоч якось захистити свої сім'ї, своїх дітей. Точну цифру зараз ніхто не назве цих людей, тому що вони зараз лише переселяються. Зараз внесений сьогодні буквально законопроект, співавтором якого я є, і Сергій Соболєв від фракції «Батьківщина». Ми хочемо, щоб уряд врегулював на законодавчому рівні всі питання, що будуть стосуватися соціальних або інших потреб тих громадян, які покидають свої домівки. Що мається на увазі цим законом під розміщенням, матеріальним забезпеченням? Що гарантує країна? Тобто особи, які там зараз не отримують заробітних плат, пенсій, тому що там не працюють установи державного казначейства. Там зараз немає можливості, щоб виплатити цим нашим громадянам якісь матеріальні компенсації. Вони зараз будуть, згідно нового закону, мати право і можливість отримувати ці всі свої соціальні пільги на території всієї України. Дуже багато норм прописується в цьому законі. Він майже подібний до закону щодо окупованих територій. Але ми б хотіли, щоб ці громадяни, які переселяються, могли тут і отримувати і працевлаштування, і отримувати інші соціальні пільги, мати право, можливість на отримання житла. Це всі громадяни України. Ніхто, жодна держава не викидає і не кидає на призволяще своїх громадян. Ми теж не хочемо, щоб наші громадяни, які зараз змушені, вимушені покинути свої домівки, зараз були знівельовані якось їхні права. Наразі цей закон ще не прийнято. Які перспективи до його прийняття і коли він запрацює? Ну, вже сьогодні він включений до порядку денного. Ми будемо намагатись його прийняти найближчий час за основу. І комітет, який я очолюю, це комітет з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин, в найкоротший термін будуть відпрацьовані всі норми цього закону. Але ми знову будемо йти за такими критеріями, як ми прописували закон щодо окупованих територій. Я не хочу, щоб ми прописували закон без представників громадськості, без представників тих людей, які переселилися. До робочої групи ми будемо максимально включати громадян України, які переселені зараз з
Донецької, Луганської областей, представників громадськості, представників правозахисних організацій. Нам необхідно відпрацювати всі норми для того, щоб потім не було якихось юридичних колізій. Що буде із тими людьми, які на сьогодні не хочуть залишати свої домівки, боячись, що їх просто розграбують, але вони втратили робочі місця, втратили роботу і засоби до існування? Що би ви їм порадили, і чи стосуватиметься цей закон якось таких людей? Ну, це майже 90% таких сімей, чоловіки привозять своїх дружин, свої сім'ї, своїх дітей, поселяють і знову повертаються для того, щоб хоч в якийсь спосіб захистити своє майно, тому що ці люди на це майно працювали майже все своє життя, щоб купити там квартиру чи будинок, і вони повертаються знову захищати там свої домівки. Для того, щоб зараз ми могли працевлаштувати цих людей, ми повинні, урядом повинна бути передбачена Кабінетом міністрів спеціальна програма щодо цих людей. Закон буде як базис, як законодавчий орган, який дасть можливість в подальшому уряді приймати програму щодо розселення чи працевлаштування наших громадян. Чи розглядаєте ви можливість якось законодавчо закріпити питання повернення вартості чи повернення житла тим людям, які втратили житло внаслідок бойових дій? Внесений інший, ще один законопроект народним депутатом Шевченком, який буде регламентувати ті втрати від спадщини чи від нерухомості, які там залишилися, для того, щоб визначити реальну цінову політику того, що залишили наші громадяни, щоб потім мати можливість апелювати до європейських судів, і для того, щоб в подальшому ми мали змогу компенсувати чи робити компенсації нашим громадянам. Ми розуміємо, що дуже багато коштів на це вийде. Це війна завжди породжує величезні витрати, але ми брали за базис, за основу і приклад Грузії, в який спосіб там відбувалось. І на сьогоднішній момент ми дуже не хочемо, щоб наші громадяни залишились без підтримки держави. На 100% я переконаний, я впевнений в тому, що найближчим часом закінчаться військові дії в Луганській, Донецькій областях. Ми бачимо, що президент в своїй передмові під час інавгурації дав чітко зрозуміти, що ми оголошуємо на короткий термін перемир'я для того, щоб ті, хто потрапив на територію України зі зброєю, мали мирний спосіб, мали мирний шлях для гуманітарного коридору покинути територію України. Це попередження. Я не виключаю, що найближчим часом, якщо ці терористи не покинуть територію України, в цих двох областях буде введено надзвичайний стан. Це може відбутись найближчим часом, там, четвер-п'ятницю. Але це рішення про так званий коридор, який ви згадали, дуже суперечливо сприймається суспільством. Як можна випускати тих людей, які були причетні до масових вбивств, і як Україна буде наказувати тих людей? Як вона потім їх буде шукати? Ми говоримо про тих людей, яких немає чітких фактів, які не вчиняли вбивства, які не брали заручників, тих, хто брав до рук зброю, вбивав наших громадян, хто вбивав наших солдатів, хто катував мирне населення, до таких людей пощади не може бути. Такі люди повинні понести відповідальність перед законами України. А що мається на увазі під коридором для мирних людей, які хочуть виїхати? На сьогодні є можливість взагалі з тих регіонів якось добратися до центральної України, до Києва? Зрозумійте, будь-яка війна закінчується все рівно столом перемовин. Все рівно будь-яка війна закінчується врегулюванням тих чи інших питань. На сьогоднішній момент президент дав чітко зрозуміти, що він готовий, щоб припинити вогонь і дати можливість громадянам Росії, Чечні або іншим громадянам покинути територію України. Для того, щоб вони не вчиняли протиправних дій проти громадян України. Якщо вони зараз на це підуть, тоді ми маємо можливість отримати найближчим часом дійсно мир на Луганській та Донецькій областях. Тих осіб, котрі були причетні до розстрілів, вбивств, повторюсь,
з ними ніяких перемовин не може йти і мови. Ми бачимо, що сьогодні призначена моя колега Ірина Геращенко уповноваженим президента щодо мирного врегулювання і перемовин. Які функції будуть на неї покладені? Ну, дуже багато вже спекулюють на цьому питанні. Це посада на громадських засадах. Вона повинна покласти за стіл перемовин, запросити до стіл перемовин саме тих осіб, які готові сідати за стіл перемовин, але без зброї. Якщо це відбудеться, тоді ми першу фазу врегулювання конфлікту збройного переламаємо і маємо можливість отримати мир. Стосовно кількості, ви сказали, що у таких бойових діях дуже складно підрахувати точну цифру. ООН говорить про те, що кількість вимушених переселенців сягнула 34 тисяч осіб. На вашу думку, куди цих людей можна влаштувати і чи здатна країна це зробити, в які регіони люди будуть переїжджати? Розумієте, зараз визначати, здатна чи не здатна Україна це зробити, це навіть не обговорюється. Україна це повинна зробити. Це наші громадяни. Все. Вони працювали на нашу державу, платили пенсії, платили податки, навіть з пенсії, з заробітних плат, для того, щоб держава в подальшому могла попіклуватись про них. Тут не може бути іншої мови. Україна отримала озброєний конфлікт між так звану гібридну війну між Росією та Україною. Зараз вона повинна захищати себе і своїх громадян. Яка точна кількість, ну, я не брався передбачити, тому що з кожним днем все більше і більше потрапляє до інших областей, з Луганської, Донецької областей наших громадян. Якщо на минулий тиждень неможливо було потрапити на квиток на потяг, купити квиток на потяг з Донецької або Луганської областей, то на сьогоднішній момент ми бачимо, що вже масово люди виїжджають транспортними засобами, об'єднуються в якісь групи для того, щоб виїхати звідти. Я думаю, що чим далі ми затягуємо з врегулюванням цього конфлікту, тим більше в нас буде цих переселенців. І проблема буде ускладнюватись, її треба вже вирішувати. Вирішувати перемовинами, вирішувати закриттям збройного конфлікту на Сході. Ще один законопроект, який є дуже важливий і у цій ситуації, до речі, ви його і рекомендували парламенту, я маю на увазі законопроект, що стосується заборони подальшого в'їзду в Україну іноземців у разі їх примусового повернення або видворення. Що мається на увазі під цим законопроектом? Тобто особи, які в'їхали на територію України, вчинили злочин, в подальшому не мають права в'їжджати на територію України. Ми розуміємо, що ці злочини можуть бути різні. Хтось скоїв ДТП, але до тих, хто скоїли злочини, що стосуються проти життя, здоров'я громадян України, такі особи не повинні перетинати державний кордон і не повинні появлятися в нас в державі. Якщо зараз ми введемо візовий режим, або Україна розірве відносини з Російською Федерацією, тоді так, цей закон вже не буде настільки актуальним. Але ми намагаємось йти сьогоденням в ногу для того, щоб не пропустити будь-яких можливостей, щоб запобігти конфлікту на території Сходу. І на завершення нашої розмови дуже багато людей, які звертаються і до нашого каналу, і до мене особисто, і, напевне, що і до вас, ті, хто живуть на Сході України, вони питаються, що робити, коли це все завершиться, і чи порадите ви їм залишатися і перечекати, чи ну, не роздумувати ні хвилини і виїжджати звідти? Ваша порада. Ну, Україну треба захищати, однозначно. Україну треба... В Україні треба зробити все можливе, щоб вона залишилась єдиною, цілісною, суверенною державою. Якщо є діти, жінки, тоді, якщо є можливість, вони розв'яжуть руки нашим силам антитерористичної операції для того, щоб бойовики, сепаратисти, терористи не брали в заручників живим щитом наших громадян. Тоді, так, я б просив максимально зробити все можливе, чи не виходити на вулиці під час активної фази антитерористичної операції в тому чи іншому місті,
або якщо є можливість приїхати на якийсь короткий термін чи до родичів, чи взагалі на центральну частину або західну частину території України. Зрозумійте, війна зараз йде в спосіб, де ставлять мирним живим щитом мирних громадян, і завдяки мирним громадянам намагаються зберегти собі з життя терористи. Я б дуже не хотів, щоб наших людей використовували як живий щит, і дуже б не хотів, щоб страждали мирне населення. Ми повинні зробити все можливе і неможливе, щоб унеможливити кількість або максимально знизити кількість жертв серед мирного населення. Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був народний депутат України Валерій Пацкан.